ранку. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Чоловік загинув під час дорожньо-транспортної пригоди у Кривозерському районі. Тисячогривневу купюру розпочали друкувати у банкнотно-монетному дворі. Вчора о 6:45 на 290-му кілометрі автодороги Київ-Одеса біля села Мазурове у Кривоозерському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю рейсового автобуса міжнародного сполучення Плоцьк-Херсон та вантажівки КАМАЗ. Загинув чоловік. У салоні автобуса знаходилось п'ятеро людей – двоє водіїв, стюардеса та двоє пасажирів. Водій вантажівки, а також водій автобусу та пасажири травм не отримали. 45-річного змінного водія доставили до Кривоозерської центральної районної лікарні, де від отриманих травм чоловік помер. Ну, знеболюючи зробили на трасі, а сюди привезли, він уже практично вже був мертвий. У вагональному стані, важкий, за рахунок політравми, зліва над ключицею рвана рана, із пошкодженням верхушки легкого і масивною кровотечею. Наразі проводиться розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобами особами, які керують транспортними засобами». Санкція статті передбачає позбавлення волі сроком від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами до 3 років або без такого. Представниця фірми-перевізника «Еколайнс» Владислава, прізвище дівчина не називає, інформацію про дорожньо-транспортну пригоду підтвердила. Докладніше про подальші дії говоритимуть після інформаційного запиту. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Рятувальники загасили пожежу, що сталася на полігоні твердих побутових відходів у Вознесенському районі Миколаївської області. Протягом року, що це вже шостий випадок займання на території комунального підприємства «Санітарна обробка міста». Про це повідомляє речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Ілляна Пацюк. 30 вересня о 19:44 на території сміттєзвалища комунального підприємства «СОМ» виникла пожежа сміття. За викликом направлено відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини, також працював трактор із бочкою від комунального підприємства «СОМ» та грейдер. Загалом залучались 3 одиниці техніки та 9 чоловік від державної пожежно-рятувальної частини та комунального підприємства. На площі 800 квадратних метрів пожежу ліквідовано. У банкнотно-монетному дворі Національного банку України показали, як виготовляють нову тисячогривневу купюру. Вона з'явиться в обігу 25 жовтня. Як виготовляють банкноту та хто на ній зображений, розкаже наша колега з UA Першого Влада Прізова. Перший етап виготовлення купюри – нанесення рельєфного зображення. Саме в цьому цеху друкарські машини роблять перші малюнки майбутньої банкноти. Ось ці зображення, які тут, ось вони записані, тобто вона передає сітки і фарбу на папір. Інтагліо форма – це вже гравюра, вона під тиском в прямому сенсі видавлює рельєфні зображення. На лицьовому боці тисячної купюри зображений один із засновників Української академії наук – учений Володимир Вернацький. На звороті – президія Національної академії наук. Над дизайном працювали близько року. Тисячна банкнота має близько 20 ступенів захисту, розповів представник Національного банку Володимир Тищенко. Водяний знак проти світла, ви знаєте, повторює портрет Володимира Вернацького. Цифрове позначення номіналу – тисяча, теж проти світла ви можете побачити. Рельєфні елементи, портрет, позначення номіналу, знак для людей з послабленим зором. Відчувається на дотик, так звана тактильність. Знак на суміщення. Якщо проти світла ви дивитесь, ви теж побачите номінал тисячу. Закисні стрічки, введена в товщу паперу –
вікон, на якій видно позначення номіналу. У цій частині цеху перевіряють якість купюр. От бачите, ось помарочка, бачите? І це вже вибракована купюра. Її виріжуть, вона піде в брак. Вибраковка йде купюр на цьому пристрої. На останньому етапі виробництва суцільні аркуші ріжуть на окремі банкноти. В одній готовій упаковці тисячних банкнот – мільйон гривень. Їх перевіряють на штрих-коди та етикетки. В обіг тисячу гривень введуть з 25 жовтня. Спочатку випустять близько 5 мільйонів таких купюр. Наступний випуск новин дивіться о 8:30, а тим часом ми продовжуємо зустрічати ранок разом зі Світланою Вовк та Денисом Бобковим. Не перемикайтесь!